Так як у мене квартиру розбомбило, я забрала звідти те, що уціліло, дорожки, газову плиту, ну і зробили собі тут будівлю, щоб хоч тут себе чувствувати людьми, якщо зверху літало, то хоч внизу себе. Так що ми собі зробили уют і живемо. Зразу дітей, пенсіонери, тому що знали, що буде нелегко, і це було дуже боляче дивитися на все, як воно руйнується. Звісно, було дуже страшно і боляче. Дякуємо! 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 Хуйло! Руський корабель! Наше майбутнє буде залежати від того, як ми будемо для цього старатися. Ми будемо старатися, щоб все відбудувати і жити знову в гарному селищі, з квітами, з гарними деревами, з чистими будинками. Ну, все буде добре.